Доброго дня! Сьогодні в нас ще одна кавомашина з Німеччини. Це DeLonghi Eletta Cappuccino. Кавомашина з вже сенсорною панелькою, вже це свіжий рік. Редизайн, скажімо так. Спочатку ці машини йшли з сріблястою передньою сенсорною панелькою і там імітація кнопочок. Це вже свіжа модифікація. Що цікавого з історією цієї кавомашини? Ну, як завжди, переїхала кавоварка, я її спочатку розібрав, поробив все. Що в ній було? Давайте. За молочником оцей носик-конектор, я його побачив близько, скажімо так, і на ньому були сліди молока. Тобто оця частинка заросла, це. Значить, що сталося? Цей носик забився в кавомашині, людина отримала сповіщення, система забита, промойте, вставте носика, вставляє носика, нічого не стається, бо оцей носик, він забитий молоком. Ну, так часто буває. Якщо у вас проблема, машина постійно пише наповнюють систему, не наповняє систему, не пінить молоко і великі проблеми по водяно-молочній системі, може бути цей носик, зверніть увагу. То я його, звичайно, розібрав, почистив. От, всю кавоварочку теж зробив їй ТО, гарно, там верхній поршень, заварний блочок, ну все було гарно, в принципі. Там в цій кавомашині вона відповідає своєму року, це кінець 19-го і пробіг в неї 1500 чашок. Ну що може статись кавомашиною за такий пробіг? В принципі, чи ідеально вона відповідає цьому пробігу? Ну дуже на це схоже, скажімо так. Ну, максимум давайте 4 дамо їй. Все ж пробіг могли скинути, не без того, це легко досить. От, забитий носик почистив, зібрав, всі системи готові, запускаю, тестую пінення молоко, а воно якесь дивне. Ну це електроклапана, 100%. Коли запускаємо і відчуваємо електронний такий звук, як напруга високого току десь, це, скоріш за все, електроклапан. З нижнім легко було, його замінив, все почало працювати. Перестав годіти і почала йти гаряча вода. Наступний крок. Молочна система, вона не пінить, то вставляємо стакан-молочник, запускаємо і якийсь такий невнятний пшик з молочної стакана виходить. Ясно, це електроклапан верхній. Все. Міняю верхній електроклапан. І що стається? Міняю на робочий, а нічого не стається. Теж якась невнятна подача води або молока з цього носика. Ну це взагалі загадка. Що я зробив? Перебрав цей носик наново, але це знову не допомогло. То дивіться, тут лайфхак в результаті. Коли забитий цей носик, там такі молочний камінь, і цей молочний камінь потрапляє в трубочку, от я на неї не звернув увагу, то вихід тої трубочки, яка підходить до цього носики, теж був або з молочним нальотом, або просто забитий, бо в якийсь момент моїх тестів я почув такий сильний удар пару, і молоко почало пінитись, от так просто, не догледів. Така молочна система досить проста, скажімо, в кавомашині, але кожна деталь важлива. Так, давайте щось зробимо і невелику інструкцію по цій кавомоварці теж зараз розповім. Тож, поїхали. По керуванню. Кнопочка вмикання. Після вмикання наша машинка нагрівається, промивається, це класично в DeLonghi. По готуванню. Швидкий напій. Лонг. Велика чашка легкої кави, то по суті це легке американо в великому об'ємі. Чай. Це коли ми знімаємо молочник, ставимо носик гарячої води, робимо гарячу воду. Готувати одну чашку, готувати дві чашки. Дві чашки – це в півтора рази більша міцність по помеленій кави і в два рази більший об'єм. Перемикання об'єму. Це перед готуванням кави ми можемо собі змінити отут long coffee, extra long coffee – це об'єми і міцність. Переграунд – це мелена кава. В кавомашині є лючок під мелену каву. Щоб її робити, міцністю вибираємо переграунд або мелена на будь-якій мові, яка у вас встановлена в кавомашині. В нашому випадку ми будемо
користуватись кавомолочкою. Потім готування. Капучино. Швидкий молочний напій, просто натискаєте, просто готує. Мілк меню. Сюди розмістили додаткові напої. Латте, латте мак'ято, флет вайт і просто пінене молоко. Все, що треба, все там є. Обрали той, що треба, натиснули ОК, кавомашина готує. На молочнику регулятор піни від невеликої до великої густої пузирчастої. От. І останнє положення. Після готування молока повертаємо в клін, щоб продути молочний стакан наскрізь. Так, є. Давайте менюшку глянемо. Тут у нас промивка. Це як стартова промивка, в будь-який момент можете зробити. Декальцинація, чищення видалення накипу. Якщо хочете, в будь-який момент можете запустити. Чи є фільтр, чи нема, поставити час, час вмикання, в який момент кавомашина, в який час може бути нагріта і вімкнена, і ви зможете нею користуватись, підійти і просто готувати собі напій. Автовимикання. За який час кавомашина після простою просто вимкнеться, якщо ви її забули. Збереження енергії. Вимкнути завжди, встановити температуру, жорсткість води. Вона командує цей пункт, як часто ми будемо бачити напій з трибодекальцинації. Вибрати мову, біп, чи чути оцей звук, коли ми переходимо по сенсорних кнопках. Краще його лишити, щоб знати, що ви попали в сенсор, а не тицяєте просто в пластика. Так, ну, в принципі, є. Давайте щось приготуємо, допустимо, то саме латте. Насипаємо зерна в наш бункер, аби він стояв, то насипали б кафе-лате і... А, кафе-лате – це кава з молоком, а наше – лате мак'ято. Дивимося. Натискаємо ОК і пише, що йде готування. Для зміни будь-якого напою натиснути і потримати палець на сенсорні кнопки того напою, поки не з'явиться напис перепрограмування або мем. От, іде спочатку пінення молока. В будь-який момент можна натиснути ОК, і половина готування зупиниться, почнеться інше. В нашому випадку зупиниться готування молока, почнеться готування кави. Як і казав, пінку можна регулювати, в мене стоїть положення максимальне. Так, помолола наша кавомолочка, я її трохи підналаштував в сторону мілкого помолу, щоб наша машинка могла готувати більш міцну каву. Дивимося. Та й виходить смачненька лати. З високою пінкою, як всі полюбляють для інстаграму, щоб себе зранку порадувати. Це класний молочний напій. Так усе. Заварний пристрій тут знаходиться за бочком з водою. Дістати його можна, тільки вимкнувши кавомашину. Після готування молочного напою повертаємо ручку положеної клін і продуваємо верхню частину молочного стакану. Молоко краще там не хранити, бо воно все одно закисне. Так. От моя машина про це декальцинацію, я її, звичайно, буду робити, але трохи пізніше. Бо декальцинація – це десь 40 хвилин. При вимиканні кавомашинка промивається. І основний вимикають живлення на задній стінці кавомашини. Його ми вимикаємо, щоб скачки напруги в мережі не пошкодили нашу електроніку. Отак. Тут все потухло і клацаємо заднім вимикачем. Давайте заверний блочок дістанемо. Він нас отуточно. Бачок дістали, відкрили дверку, якщо вона є, я її зняв. І вимиваєте заверний блочок від залишків кави. Так, то в принципі все. Робити декальцинацію, коли просить кавоварочка, раз на пару тижнів промивати заверний блочок, не забувати викидати сміття. І ваша кавомашинка буде працювати довго і надійно, бо це DeLonghi. Це кавомашина для легкого користування, легкого готування і безпроблемної довгої роботи. Так, дякую за увагу. Така історія ще одної кавомашинки з Німеччини з цікавою долею.
От так. Все, до побачення.